Ордени та медалі на грудях Вадима Заїки – металева пам'ять про події восьмирічної давнини. Чільне місце у військовій історії Криворіжця посідає нагрудний знак «Іловайськ-2014». За два місяці від початку антитерористичної операції Вадим у складі 42-го окремого мотопіхотного батальйону вирушив на Донбас. 28 серпня ми їхали на прорив до хлопців, які були в місті. Попали у засідку, колону нашу обстріляно було, частина проїхала. А ті, хто не приїхав, то потім вибирались з того оточення, що і всі 29-го. Ворожа засідка під Новокатеринівкою забрала життя 11 побратимів, пригадує Вадим. Сам боєць отримав поранення та разом з іншими вцілілими шукав шляхи відходу з небезпечних позицій. Коли ми попали в засідку, то отримав там по броніку два осколка і в ногу також два. Походили там по донецьким цим степам 5 днів, поки вибрались. Там ж дуже багато російських військ було, і ми по ночам ходили, а вдень відпочивали. І плюс поранення, воно не мог повноцінно йти. Страшно було невизначеності, води не було, це також. Пили з калюш, пили з непонятних баклажок. Я був в такому стані, що мог би пити її з туалетного бачка. Так хотілося. Це також так неприємно було. І невизначеність, тому що куди направлятися, куди нам далі відступати, зв'язку немає і куди йти – непонятно. Майже тижневі поневіряння привели наших захисників до селища Стила, звідки швидкою пораненого Вадима Заїку доставили до Маріуполя. Далі шпиталь, лікування, продовження служби та кадровий резерв. Спочатку повномасштабного російського вторгнення, мобілізація до лав ЗСУ і за 3 місяці потому чергове поранення. Його боєць отримав внаслідок вибуху касетного боєприпасу у Богородичному. Там Святогорська лавра, Святогорський заповідний ліс. Красиве було місце. В тих місцях росіяни не змогли пройти і зараз теж не можуть. Вони там досі товчуться на одному місці. І завдяки обладнанню позицій, завдяки нашим зусиллям, це все там, як це лінія оборони, вона не прогнулась. Розірвало берц, там штани. Тут більше проблем було. Тут стопа була ціла. І стопа, я її бачив, що все нормально, якби оптимістичні були спочатку такі мислі, що не все так погано. А вже потім у лікарні, коли це все трапилось, теж показував лікар знімок, то якби там зрозуміло, що там рятувати нічого. Зараз Вадим чекає на постійний протез. Каже, знає чимало прикладів побратимів, хто із такими травмами нині захищає країну. Тож має надію, що зможе знайти своє призначення і зараз. Вмотивовані тільки на перемогу, настрої оптимістичні. Всі роблять максимум для того, щоб нанести максимальний урон противнику. Кожен на своєму місці робить свою справу. Перемога буде за нами. Іван Проводов, Олексій Правицький. Цей день.